Друзі, а наш ефір триває, і до нашої студії приєдналася співачка, актриса і наша колега Наталія Валевська. Доброго раночка. Мультифункціональна панялочка. Вітаю всіх. Нам, жінкам, це притаманно бути мультифункціональними. Наталечко, ти в нас на телеканалі ведеш власне шоу «Валевська шоу». Розповідай, звідки виникла ідея і як довго ти працювала над реалізацією? Ідея виникла дуже давно. Ще в дитинстві, я думаю, у вас так само. Я дуже хотіла працювати на телебаченні або радіоведучою, але зірки склались так, що я стала співачкою. Ну, це дотичні професії, так. Ну, і згодом, власне, коли вже набула, скажімо, досвіду в шоу-бізнесі, в справі співочій, а захотілося поділитися, скажімо так, з людьми, такими моментиками, які відбуваються зазвичай тільки за лаштунками. І тими моментами, які знаю я особисто, тому що гості в студії «Валевська шоу» – це мої друзі, дуже близькі мені колеги, з якими ми товаришуємо дуже багато років. І я про них знаю те, чого не знає ніхто. А чи дозволяють вони використовувати цю інформацію, наприклад, в якихось гостреньких запитаннях? Скажу так, що от якщо говорити про Павла Миколаєвича Зіброва, який був першим чоловіком мого шоу, то ми не узгоджували запитання. А от сьогодні ми будемо знімати передачу із Віктором Франковичем Павліком, то тут так, дуже прискіпливий Віктор Франкович, і ми надсилали, редактори надсилали питання, то, але деяку інформацію я відкриваю, і він узгодив, що так, ми про це говоримо. І мені дуже приємно, тому що от інші ведучі, вони не знають цього, тому що за лаштунками вони так близько не спілкувалися і не пили. Не розділяли пляшку. У неділю стартував, вже вийшов перший випуск. Я, чесно скажу, дивилася. Дійсно, все було грандіозно, красиво, шикарно. Чи виправдало те, що ви побачили, ваші очікування? Звичайно, є над чим працювати, тому що перший блін, він не комом, можу сказати. Ні. Я можу похвалити, по-перше, всю команду творчу, ті люди, яких ви не бачите, але вони роблять все для того, щоб ця передача була саме такою, яку ви побачили. Для мене дуже це такий новий досвід, справді непроста справа тримати обличчя і в холодному павільйоні стільки годин поспіль готуватися до цього. Наприклад, я зрозуміла, що я ще і трішечки довелось побути журналістом, тому що якщо ти хочеш, скажімо так, щоб інтерв'ю було справді таким щирим, то треба вивчити героя, вникнути, скажімо так, і взагалі прожити його життя. І я жила тиждень з родиною Зібрових, вони навіть про це не знали. Я від початку життя Павла Миколаєвича була з ним. І фактично я приміряла на себе і дуже близько до серця сприйняла багато моментів і трагічних в тому числі. Тому сьогодні, от, наприклад, і декілька днів поспіль я живу життям Віктора Франковича Павліка. От таким чином для мене це новий досвід. Дуже красива студія, надзвичайно така атмосфера. Ми намагалися створити з редакторами. Сподіваюся, що глядачам так само сподобалось, як і вам, мої дорогесенькі колеги. Я хотіла запитати стосовно Павла Зіброва. Чи були не в ефірі, а поза ефіром, коли ви вже записали цю програму, звідки ти це знаєш? Чи чому ти мене це запитала? Тому що гості дуже часто під час інтерв'ю вони не показують свої емоції, а так, після інтерв'ю вже починають аналізувати і деколи не розуміють, звідки хтось може знати ту чи іншу інформацію. Так, однозначно. Однозначно Павло Миколаєвич казав, що дуже багато компліментів, і це дуже приємно, тому що скільки інтерв'ю в Павла Миколаєвича було за весь творчий шлях, все ж таки я колега, і в цьому напрямку я не можу сказати, що новачок. Я колись вела смішну погоду юмористичну, але це було дуже давно. Все ж таки треба
знаєте, весь час практикуватись. І це артикуляція, все те. Щодо от таких от моментів, як ти це знаєш, звідки ти це знаєш? Так, Павло Миколаївич казав, ти стільки всього цікавого розповіла, що от мені не задавали таких запитань, і ти відкрила фактично за буквально одну годинку стільки фактів про мене. Ну, мені хотілося, щоб була так, темпоритм був швидкий, щоб якомога більше цікавих фактів життя Павла Миколаївича дізналися глядачі каналу «Правда тут». І не тільки. Я хотіла запитати стосовно гостей. Павло Миколаївич перший, так. Віктор Павлик другий. Будуть лише чоловіки чи будуть і жінки? Я не тільки чоловіко любить, але й жінок я також дуже люблю. І в мене серед жіночої половини, серед моїх колег, серед популярних людей, публічних особистостей, видатних митців в тій чи іншій галузі і публічних людей також дуже багато. Планую запрошувати, як ви бачите, що в основному не новачків, а тих, хто вже досяг висот. Чому? Тому що для мене надзвичайно важливо, щоб всі, хто подивиться цю передачу, змогли, по-перше, щоб піднялася самооцінка в кожного, щоб повірили в свої сили, тому що час зараз нереально непростий. І дивлячись, зважаючи на життєвий досвід і творчий там, чи професійний досвід наших гостей, обов'язково брали приклад і розуміли, що незважаючи на якісь труднощі, треба вперто йти вперед. От для мене це дуже важливо. Слово «мотивація» – це червоною ниточкою проходить через всю програму «Валєвська шоу». І буде проходити далі. Павло Зібров, Віктор Павлік – це ваші хороші знайомі, так, ви казали. Так, так, а так. Чи, приятелі, навіть, я можу сказати так, тому що ми цілуємось, обіймаємось, ми дійсно чарочку можемо випити. І Павло Миколаївич взагалі, я вже розповідала під час передачі, що він підходить, він коли мене бачить, він весь час мене за талію схопить, десь обійме, ну, не дивлячись на те, що чоловік поруч. Ну, тобто в нас такі близькі стосунки. Ви їх добре знаєте, а чи збираєтеся запрошувати людей, з якими не настільки близько знайомі, яких треба буде у процесі підготовки до інтерв'ю знайомитися збираюсь. З ними? Так. Вони ще не знають про це, але я збираюсь. Я збираюсь багато кого запрошувати, відомих спортсменів. Дуже хочу побачити тут наших чемпіонів. Не буду казати поки що, тому що не кажи гоп, хочеться все ж таки отримати спочатку заветне так. Але я ж така, що я поки не доб'юся, я не заспокоюсь, тому буду спілкуватися. Але в будь-якому випадку, будь-який візаві розуміє з першої хвилини, що людина готувалася. От, наприклад, я перейняла досвід, гіркий досвід одного журналіста, який погано підготувався до інтерв'ю з Людмилою Марківною Гурченко. Вона його просто послала готуватись. І от щоб мене не послали готуватись, я заздалегідь, скажімо так, все пропрацьовую. Тобто співаками не обмежуєтесь. Варто нашим глядачам чекати і спортсменів. Цікаві особистості, видатні люди, якими ви захоплюєтесь відверто і без прикрасу «Валєвська шоу». Наталечко, хочеться запитати, а що в житті тебе надихає, крім твоєї роботи, крім того, що ти співаєш, і люди, які тебе найбільше підтримують? Книжки. От, наприклад, на карантині я ознайомилася, я не знаю, скільки разів прослухала аудіокнигу «Магія ранку», де говориться про те, що перша година, вона фактично заряджає людину на весь день і, в принципі, на життя. Що треба робити? Це медитація, це афірмації, це план дня, це читання, ще там багато всього, зарядка, можу щось пропустити. Власне, треба, от раджу всім, оця книжка мене надихнула, і я слідую її інструкціям кожен день, от вибудовую і влаштовую з медитаціями, афірмаціями, всім-всім-всім. Люди надихають. Я можу навіть поспілкуватись з невідомими людьми, всі, які налаштовані на позитивний лад. Це може бути навіть продавець, який з радістю робить свою роботу. Енергетика. Любов'ю. Енергетика людей, я дуже її відчуваю. Може пісня? От мені вчора вислали демо моєї нової пісні.
Ви не уявляєте, що я робила. Я взяла колонку, у мене така вдома, я вимкнула, я вже танцювала, хоча в мене була 4-годинна дуже велика, довга зустріч, дуже серйозна, з дуже серйозних питань, з народними депутатами і все те. Дуже важко, я вже прийшла така ніяка. Я вимкнула цю пісню, і я зрозуміла, що в мене 10-те дихання відкрилося, скакала. Тобто моя творчість, мої пісні, щось нове. Щось нове, новизна мене надихає, новизна. Одне питання, де в тебе стільки часу, стільки всього робити? Кнопочка, де ця кнопочка? Хочеться все встигнути. І я розумію, що вже 20 січня сьогодні. Я закреслюю кожен день в календарі день. От беру маркер і закреслюю. У мене є календар місячний. І я так, хлоп, 20-те? Як 20-те? 21-ше. 21-ше, Наташа, живе. 21-ше. Ні, 20-те закреслила. Тобто ще один день. Зрозуміло. Ще один день, 20-те закреслила. Йолки, вже середини має, сьогодні вже четвер. Боже, та ж січень закінчиться. Я вже так швидко сплинув час. Оце тільки святкове. Але скільки всього ти зробила вже за ці 20 днів? Однозначно. І рік почався гарно з нового проєкту на каналі «Правда тут». І от справді заряджає. Заряджає навіть спілкування. І сьогоднішній ранок також зарядив. Аталочка сказала, так, приходьте на ранковий ефір і обов'язково розкажіть про Валеська шоу. Тому що це важливо, тому що ми вже колеги і по всуті живемо всі разом Валеська шоу. І це важливо і не лише для тебе, Наталочка, але й для нас, тому що це наш контент, цікавий контент із глибиною і з підготовкою. Це дуже приємно. Наостаночок, побажай нашим глядачам від себе особисто на цей рік чогось такого особливого твого. Знаєте, в мене є дуже гарні пісні, мені Бог подарував зустріч з дуже крутими композиторами, авторами віршів, поетами. І в мене так, палайте від щастя, побажання таке. Не забувайте, що бажання здійсняться. І взагалі пам'ятайте, що щасливі часи не наблюдають. Будьте щасливі, заряджайтесь. Не дозволяйте нікому себе збити з позитивного настрою. Тримайте його руками, ногами, чим хочете, зубами. І починайте день з молитви, наприклад, чи з якоїсь медитації. Щось, що буде вас просвітляти і налаштовувати на такий божественний лад, як на мене. Дякуємо вам за такі щирі привітання. Нагадаємо нашим глядачам, що з нами у студії була Наталія Валевська, співачка, артистка та ведуча нового шоу «Направда тут» «Валевська шоу». Друзі, дякуємо за вашу увагу. Не забувайте підписуватися на наш YouTube-канал, адже щодня там з'являється багато нової корисної інформації, яка стане для вас у нагоді. А також є можливість натиснути на дзвіночок, який буде вам щоразу нагадувати, що вже з'явилось щось новеньке, і вам варто це побачити.